Коли Володимир Антонович сказав про Соломію Кучерницьку, я був шокований. Уявіть собі, ця людина співала і поспівала майже весь репертуар разом з Соломією Кучерницькою. А хто з вас знає, читав, це одна з найгеніальніших оперних співачок світу була, яка співала з великим Карузо. Це взагалі гордість нашої нації, це була унікальна просто людина. І уявіть собі, вона поспівала разом з Володимиром Антоновичем майже всі свої партії. Уявляєте собі, яка історія перед вами? А історія як історія. От. Знаєте, я вам скажу. Я сяду в залу, бо Антоновича, то вони будуть звертати увагу ще на мою хороватку замість вас. Тому я сяду. Я дуже радий, що я знав Кручинецького. Та не тільки. Мені довелось знати крупних вчених Москви, Петербурга, тодіше Ленінграда. В Києві, правда, їх було менше. У Львові, знаєте, Львів гарне місто, але місто гарне архітектурою, але воно мусить бути гарним людьми. У нас театр є, драматичний театр, є консерваторія, є оперний театр. Це все добре. От. То робить атмосферу міста. От. То не значить, що в оперному театрі співають дуже вишколені співаки. Ні. Є з 9 баритонів, що співають в театрі, один дуже гарний баритон. Я пам'ятаю, коли він закінчив консерваторію, і його не хотіли прийняти в оперний театр. Він підрядився на випадкові спектаклі в Європі. Імпресаріо десь знаходив йому співати. То в Парижі, то в Італії, в яких містах. Отак він, бідний, навіть женився у Львові і знову поїхав по тих містах. Викликали його до Америки, співав він і в Нью-Йорку, і в Філадельфії. Так 10 років минуло. І нарешті жінка поставила ультиматум. Або я з тобою живу, то ти мусиш жити у Львові. Або розходжусь, їзди, мотайся по світу. І він залишився у Львові. Прийшов в оперний театр. Директор каже, я його добре знаю, директора. Попробуй, як він зараз співає. А його не хотіли прийняти, 10 років пройшло. А у нього колосальне дихання зробилось. Мелодія дивовижної повноти. Легко йшов на верхні ноти. Філіровка звука колосальна. І директор каже, як я його прийму в оперний театр, то 9 моїх баритонів, що остаються, не зможуть вже співати. Співають усі. І він співає. Коли на афіші є його ім'я, повний театр. Всім хочеться слухати. Вільний, гарний голос. Вільний, гарний голос. Змістовний голос. Навіть розмовний голос мусить бути гарний. Я вибачаюсь, що мій голос високий, і його слухати довго не можна. Ви втомлюєтесь. Але така вже моя природа. То треба було, щоб хтось сидів за фортепіано, акомпонував мені, я вам арії співав би про Леонардо да Вінчі, про Рафаеля. Чи як? Але то смішно. Я хочу продовжити нашу ту історію. Тепер задаю вам завдання.
центрі цього кола є шість кольорів. У центрі три кольори – жовтий, синій і червоний. І обабіч їх створений ними зелений, фіолетовий, оранжевий. Запам'ятайте ці кольори. Носіть їх з собою. Ви скажете, що вони мені дадуть? Ну, не дивіться на все меркантильно. Дивіться на те, що вам треба сприйняти повніше, сприймати природу, а дивитись на картини. Прийдете в музей, дивитеся шедевр якогось художника і кажете, а що тут такого? Ну, є, ну, люди намальовані, щось роблять. Ви знаєте, для мене це обіда. Я боюся вірити, що переді мною нормальна людина. А ви скажете, подумаєш, всім треба знати мистецтво? Треба! Бо це прекрасне мислення про навколишній світ, про людину, природу. Геніальні творці вчать нас, як повноцінно сприйняти навколишній світ. Хлопці і дівчата, отак себе запитайте. Раз ви народились на цей світ, за той час, поки ви живете, як треба вивчити його, пізнати, захопитись? Раді Бога, я не агітую вас, но напитись і валятись під плотом, хіба то життя. Коли наш Шевченко був на Каспію в засланні, він дуже був одинокий, страдав, але до нього всі прекрасно відносились. Комендант фортеці тієї, майор Маєвський, каже, Тарас Григорійович, Господь Бог вам все дав, і поет ви великий, і художник унікальніший, а душа ваша какая полна. Но судьби хорошей он вам не дал. Шевченко йому каже, я би хотів нарисувати ваш портрет. А Маєвський відповідає, ну що з того, що ви нарисуєте мій портрет, і я вам дам за цей портрет 10 рублів, і ви пойдете в корчму і нап'єтесь, і під забором будете валятися до вечора. Но ведь ви поет, художник. А Шевченко йому відповідає, вот вы знаете, когда вы здесь оставите службу, когда вернетесь домой, вас встретит жена, а у меня этого ничего нет. Я не знаю, когда я вернусь домой, да и дома у меня нет. Я не знаю, что будет со мной, потому я разрешаю себе напиться. Коли вертаюся до Шевченка, у нашому українському мистецтві 19 століття сильніше художника, глибше, як був Шевченко, і не було. Не будь у нашому мистецтві Шевченка, чогось найціннішого нам би бракувало. Но найменше ми знаємо, в чому цінність Шевченка-художника. Коли буваєш у музеї Шевченка в Києві, там не так багато людей.
і дивишся його портрети, краєвиди. Господи, яка тебе стискає журба, і як болить серце за долю Шевченка. Це була свята людина, наділена таким даром, як наділялись великі генії Леонардо, Рафаель, Рембрандт. Я не перебільшую. От. І коли в нас з'являються в останній час статті «Горе журналістів» типу «Бузини», «Бузина» таке є, Господи Боже, яке обличчя в нього противне, як його показують по телебаченню, які бігають за затаєним злобою очі. Він написав про Шевченка страшні пасквілі, неймовірні. Хто його просив про це писати? Для українців ім'я Шевченка найсвятіше, найдорожче. Не тому ми дорожимо Шевченком, що він страдав. Він був геніальний поет і геніальний художник. І коли в музеї Шевченка бачиш його твори, отоді ти розумієш, що це за творець. Я в попередній лекції вам говорив про музеї. Великі музеї світу мають назви. Не просто я художній музей. Могли б в Острозі назвати художній музей. Але додати Острозький художній музей. Кожний музей має свої шедеври. Коли ви хочете бачити Джоконду Леонардо да Вінчі, ви знаєте, що вам треба їхати до Парижу і в музеї, який називається Лувр, побачити Джоконду. Коли треба побачити Сікстинську Мадонну Рафаеля, треба їхати в Дрезден, в Дрезденську галерею. На почесному місці висить ця картина. Люди, які глибоко розуміють, в чому суть мистецтва, шанують твори мистецькі. Кожна війна, яка котиться по світу, от остання війна, скільки забрала шедеврів мистецьких. Мало того, що зруйновані були архітектурні пам'ятки, розбиті скульптурні шедеври, а скільки загинуло під час обстрілу картин, то неймовірно сказати. Якщо у вас, коли ви будете самостійно працювати, застане ностальгія по художніх творах, то обов'язково в своєму житті зробіть подорожі до великих музеїв світу. Ви не уявляєте, що без цих музеїв світу ви ще не повноцінна людина. У вас є затаєна журба. Щось треба мені, але що? Перш за все, в молодості когось любиш. Хтось у чомусь відмовляє, страдаєте від любові. Хтось не хоче одружитися з тим і з тим, а друга половина печалиться. Ви знаєте, при таких печалях, коли ти самотній, найбільшу розраду дасть мистецтво і музика.
подорожі, по музею. Я майже кожний рік їжджу літом в Петербург. Я в Ермітажі, бо там музей Ермітажний, та я в Ермітажі був в аспірантурі. Там захищав останню свою дисертацію. От. Знаю Ермітаж як своїх 5 пальців, здається. Мені знайомий із Петербурга пише, каже, сьогодні в неділю я ходив по Ермітажу. Така журба, я ходив з картинами, розмовляв, як приємно. Вторік я їздив в Ермітаж, і зі мною їздили мої 2 аспіранти. Один женився, в цьому році вже в нього народився синочок. Ми всі раді дуже. Василько, молодший, ще не одружився. Но у мене в групі було 6 дівчат. Я викладаю у нашій академії живопис, теорію кольору, технологію, аналіз твору. Здається, 4 предмети, а 5-й – історію мистецтва. Це як, коли прийдеться. І в мене 6 дівчат вчились. Серед них Марійка – висока, струнка, а красива, як Богородиця. Гарна неймовірно. Я до цього свого практиканта говорю, Васильку, не втрать Марійку, закінчить академію, десь піде в інші міста, хто її знає, яка її доля чекає. А він дуже гарний. Кажу, ти кращої жінки для себе не знайдеш. А як вона мене не полюбить? Але ж ти не пробував. Я, як стара сваха, йду до Марійки і кажу, Марійко, ти знаєш, ти дуже гарна? Ні. Як ні? Не знаю. Але чую, що знає. Де ти хотіла після академії бути? А не знаю, де, куди, де, я не знаю, щось так боляче, так сумно. А як я тобі найду жениха? А хто? А бачиш, як ти питаєш? Признатись тобі. Ой, як мені хочеться знати, хто. Кажу, Василько наш. А, Василько. Оце вони мають розписуватись. Сваха подійствувала. Але ви знаєте, як би там не було, завжди радієш, коли хтось щасливо знаходить свою половину. Коли є душевна радість, гармонія у родині. Вони обоє художники, вона дуже талановита, дуже талановита. Що вона там своїй мамі казала про мене, але раз увірвалась в академію старша жінка, влетіла в аудиторію, а це ви? І летить на мене, думаю, Боже, що це буде? Обняла мене і стала цмокати в щоки. Я не встигав повертатися. Я вам дуже дякую. За що ви мені дякуєте? За Марійку. Боже, думаю, то ж треба. Знаєте, в житті, коли ти хоч трохи художник, ти знаєш, ти вибранець Божий. Ти вибранець, ти маєш щасливий бути, що ти вмієш конкретно щось робити, творити.
Ти знаєш, ти творець. Найкраще, що в людини є, почуття творити. Я вам тоді нагадав і зараз кінчаю цим. Коли відчуваєте в собі творця, гляньте. Не лишайте цього почуття, творіть. Це щастя. Це щастя. Доля жінки в сім'ї складніша, як чоловіка. Вона є оберегом тієї сім'ї. Од неї залежить виховання дітей більше, як від батька. Вона пам'ятає, що хату тримати, дітей нагодувати, і особливо чоловіка, бо дорога до душі чоловіка йде через живіт. Нагодуєш добре, то й він добрий буде. Але доля жіноча трудна, а ще творець. Але розберіться добре собі. Всі музеї на світі мають ім'я. От вам ухіць. В цьому музеї ви знайдете твори Леонардо да Вінчі, особливо його безумно гарний твір. Вам не видно. Микола не сфотографував цю річ. Благовіщення. Картина 2 метри широти, десь 1,20 м висоти. Архангел Гавриїл вдирається в кімнату, де сидить Марія. Вона читала, вона від читання відірвалась. Що сталося? Архангел їй повідомляє, вона народить Господнього Сина. Леонардо намалює цю сцену на тлі природи Італії. Надзвичайно все притихло. Вся природа затихла і слухає, що вісник Господній говорить Богородиці. Який же вираз Богородиці дати? Це ж не стільки земний поклик, це народити людину незвичайної долі і незвичайної сили для землі. Як то дати образ людський? Що в обличчі дати, а як руки дати? Як все тіло дати? Знайте, на картини мусите дивитись, все врахувати. Великі художники нічого не забувають. Посередні художники не вміють з цим справитись. Але великі художники типу Леонардо, Рафаель, Рембрандт знають. І от я своїми аспірантами в Ермітажі. Великий музей в Петербурзі називається Ермітаж. Катерина ІІ, яка закуповувала картини по всій Європі, дозволяла бачити ці картини тільки вибраним своїм гостям. Вона вибирала тих гостей. В таємній кімнаті вони засідали, дозволяли випити, но могли дозволяти там якісь еротичні мотиви, но щоб ніхто не слова за межами кімнати ніде нікому не говорив. Давнє слово «Ермітаж» означає таємний, непізнаний. Хто зраджував, ніколи більше туди не запрошувався. Да, Катерина ІІ. Незважаючи на свою неймовірну підлість, вона на Україні крепостне право не ввела. Вона зганьбила Запорожську Січ. Для України вона зробила багато поганого.
Але для Росії вона створила великий музей «Ермітаж». Сталін, правда, не розуміючи мистецтва, а не на секунду. Крім картин, де він був зображений. Він продав в Америку найбільші шедеври. 35 шедеврів. Боже. І всі вони в Вашингтонській галереї. Коли я був у Вашингтоні і бачив ці шедеври, моє серце плакало. Я не міг собі зрозуміти, навіщо Америці продати ці шедеври. Але Сталін не тільки це продав. Цілий вагон ікон, цілий вагон порцеляни, виробів неймовірно тонких і срібла, і золота. Але то був такий час. Де б ви не були, зберігайте народні вишивки, народні вироби. Так, як вишивали в давнину, сьогодні так не вишивають, інакше вишивають. Яка атмосфера в житті, так, такі будуть вишивки. Така зміна буде з вами. Старе вам буде подобатись і не подобатись, але знайте, в Ремії твориться музей. У вас є така свята особа, як Ярослава Бондарчук. Мила особа. Я її дуже люблю. От. Коли вона працювала над кандидатською дисертацією, на гори собі вибрала мене керівником. Мене керівником у Львові не візьме кожен. Він знає, що я витіпаю душу, а він мусить зробити дисертацію. Я тіпав душу, спочатку Слава крутилася, як рибка тіпала хвостиком. Але зробила дисертацію і блискуче захистила. Тепер я тіпаю її за докторську дисертацію. Вона вибачається, вона те, вона знов кокетує. Мені ті кокетства на мене не діють. Роботу дати, текст вже дати. От. Вона отак, але вона робила, почала робити музей у вашій академії. Вона знає, в чому вартість картин, як вони мусять діяти на вас. Де б ви не були, приїжджаєте в місто, щоб вам пізнати це місто і країну, біжіть в музей. Подивіться, які картини. По характеру картин, які зібрало це місто, ви будете знати високу культуру чи низьку культуру міста. Їхні потаємні думки, їхні ідеали. Перш за все, їдь в місто. Місто – показник культури. Будете в Києві – ідіть в музей національний українського мистецтва. У музей Ханенків – це двоє людей. Богдан і Варвара Ханенки. Тоді ще до радянської влади вони почали збирати картини. От. Це сім'я незвичайно високої культури. І цей Богдан Ханенко до Києва привіз шедевр іспанського художника Веласкеса, портрет інфанти. Незвичайну річ Мораліса, іспанського художника, Рібери, а вже італійців, Боже мій, цілу колекцію. Незвичайно гарний портрет Антоніса ван Дейка, фламандського художника 17 століття. Я міг би назвати багато імен і те все. Ці картини, ясно, що я знаю, бачу, люблю їх. Будете в Києві? Щоб мотатися по вулицях, в пошуках, якісь там магазини. Ой, Господи. Ви знаєте, я був в Італії, був у Франції, був у Німеччині.
щоб я пішов по магазинах шукати собі одяг, у Львові на Південному базарі я можу купити найкращий одяг. Ну що я буду звідти везти одяг? Ще як мати моя жила, приїжджаю звідкись. Ти знов привіз повний чемодан книжок? Кажу, так. І коли ти вразумися, а що було, барахло якесь везти, то його повно у Львові. Ви ж мене сприймаєте в цьому костюмі чорному і не ображаєтесь. Я на вас дивлюся, ви добре одягані. То я приїду в Київ, буду шастатись по магазинах одягу? Ні, у музей Халенків, у музей Шевченка, в Національний музей. Приїхав я зі своїми студентами у Флоренцію, кажу, хлопці, п'ятеро їх було, візьміться за руки, і я вас веду. Ніхто від мене ніде не одерветься. Ми з палацу Векіо, Флоренції, центральна площа Векіо. А Векіо, що означає? По-українськи ветхий, що означає? Старий! То це старий такий замок стоїть в центрі Флоренції. Ми переходимо через річку Арно і міст через річку Арно. А міст небезпечний для дівчат. Чого? Направо і наліво крамнички біжутерії. І для вух, і для шиї, і для носа, і для чола, і для пальців, і на ноги. Звідти виходиш, як індійська бужниця. Ну, нащо воно? А тут тільки прийшла в місто через Арно, наліво, клас, і великий палац триповерховий, називається Пітті, Пітті, музей Пітті. Боже. Ренесансне мистецтво там, от, краще, як у Пітті. Студентка одна каже, я була в Уфіці і знайшла, що одна картина на мене подібна. Кажу, яка ж то картина? Боттичеллі, народження Венери. Моє обличчя подібне на Венеру. Слава тобі, Господи! Оце все, що їй подобалося в музеї. Знайшла подружку собі. Привіз я своїх із аспірантів в Ермітаж. Ходили по залах барокко, тілесні дами, великі откормлені груди, як два футбольні м'ячі тут, пишні дуже таз та все. І мій Василь каже, а мені то скучно дивитись, мені щось гострішого дайте. Кажу, ходи. Минаємо зали, голландські, ліможські емалі, німецьке мистецтво. Входимо в зал імпресіонізму, в зал Пікассо, Матіса. А він каже, оце те, що мені треба. Оце те, що мені треба. Молодь зараз інакше на життя дивиться, інакше, як я. Інакше, як ваш ректор, тільки він весь час думає, як мені заповнити красиво меблями зал, як оздоблити зал, як оформити мені приміщення для читання лекцій. Він про все думає. А ви тільки думаєте, що вам близько. Суб'єктивно. Тільки ратуючись своїм смаком. Та дійсно, вивчити мистецтво ХХ століття нелегко. Воно зовсім інакше. Це мистецтво відбило на собі Першу імперіалістичну війну, Другу світову війну, а скільки дрібних міждержавних війн, скільки поруйнувалося, скільки знищено людей,
які були гулаги, які камери згоряння, скільки людей було потравлено. Вдумайтесь, що це все означає. А коли ви читаєте поему Ліни Костенко «Берестечко», читайте і думайте, то велика поетеса сучасності, то неймовірно дорогоцінні поезії. Я її особисто, звичайно, знаю. Це щось зараз унікальне у нашій поезії. Наші мужчини притихли при ній, а так трохи. Вона вигулькнула. Почитайте, як вона описує Голодомор на Україні, як дівчата одягались у білі сорочки вишивані і лягали умирати на полі. Боже, як страшно! Сьогодні вам нічого не загрожує. Хай буде так. Вдумайтесь, що вам є спосіб вчитись бачити прекрасно. Я на вашому місці ставив би питання перед вашою дирекцією. Найти автобус, відвідати, ну, хоча б Львів. Я б з вами прийшов би по Львову, розказав би про архітектуру цього міста. У мене про Львів, про його архітектуру і мистецтво вийшло десь біля 5 книг. Я вам не збрехав би, я роблю собі рекламу. Не відмовляйтесь, поки я живий. Але, от така річ, Василько каже, я хочу щось гостріше. А скільки у вас хлопців і дівчат хочуть в Остроді? М'яко все, гармонійно, все забезпечено гарно. Ректор вам влаштував чистоту, аудиторії блискучі. Він подбав про вас повністю. Але вам хочеться ще чогось. Не забудьте це заповнити. Не забудьте це заповнити. І тепер останнє. Назви музеїв світу. Коли їдете у Флоренцію, Уфіці, Уфіці. Цей музей в центрі міста, Уфіці. Пройдіть по першому і другому поверху. Ідіть, дивіться картини від Джото до початку 19 століття. А Джото, ви чули звук? Мовчите? Невже такі красиві голівки? Не чули Джото? То ви нічого не читаєте. Вам стидно? Ні. Скажіть, що той старий видумує собі? Я вам дам старий. Скільки мені не було, а в мене бажання знати, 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 бачити. Бачити. От я вам показую альбом «Ермітаж». Оцей Ермітаж. Маленький альбом, ну що тут кілька тих сторінок репродукції. От вам картина Рогер ван дер Вейдена, що вона вам каже? Бог. Оцей шедевр Рогер ван дер Вейдена, Нідерланди, 15 століття. Цій одній картині дали зал. Та. Вона на мольберті одна. Як одна? Одна! Нема більш картин. А ви прийшли, ну і що? Ну, Богородиця сидить. І той щось пише, малює образ Богородиці. Та святий Лука, один із євангелістів, Лука. А яка емблема Луки? Ви читали Євангелія? Чотири євангелісти, так? Який, крім Луки? Називай. Марк. Хто? Марк. Марк?
Марко? Другий? Хто? Матвій? Останній, третій був, ще є Лука четвертий. Лука третій який буде? Не чую! Йоанн. Емблема Йоанна яка? Емблема Луки яка? Марка яка? Матвія яка емблема? Емблема! Чому в церкві на трикутниках так, в архітектурі чотири місця для чотирьох євангелістів? Не часом не малюють Марка, а малюють Лева. Луку не малюють, а малюють вола. Лука малював образ Богородиці. Перший художник, що малював зображення Святої Марії, а його емблемою є віл. Віл. І коли у Львові побудували палац мистецтв, то над входом зробили велику скульптуру Луки, він рукою малює, а він сидить на великому кріслі, а під кріслом виглядає бик. І один чоловік, інженер, хвалькуватий такий, закінчив політехнічний інститут у Львові. Каже, якого чорта там є якась тварина, не то корова, не то бик. Я кажу, а ти не знаєш, що це таке? Ти маєш вищу освіту. А що таке вища освіта? Ти читав коли-небудь Євангеліє? А на що є? Ну, та знаю, що є таке Євангеліє. Називається четверо Євангеліє, четверо євангелістів. Перше речення євангеліста від Йоанна. Вона вам розкриє перше речення. В чому сутність євангеліста Йоанна? Перше речення від Луки. Ви будете знати, чого в Йоанна емблема ангел, а у Марка – лев, у Матвія – що? Не чую. Словом, у вас є ще за радянських часів вихована ігнорація до священних книг, киньте цю практику на хлопський розум. Читайте Євангеліє, воно багато допоможе вам. А особливо будьте уважні до читання. Чого перші речення такі? Приходиш в церкву, знаєш, чому на північній стіні такі сцени, на південній такі? А іконостас перед вами. Троє діяконські двері і царські двері по центру. А у пределі? А що таке предел на іконостасі? Не чую. Що слово пределла? Маса примітивних хлопчаків і дівчаток. Ви вже з дитячого садку вийшли? А що ви читали? А як ви могли до цього часу побути і не читати те, що було віками священне для наших дідів і бабок наших, бабусь? Я не дорікаю вам, але у вас ніколи не було бажання прочитати, подумати. Оце найстрашніше. Оце найстрашніше. От мені зазивати вас. Ермітаж є такий музей, потрясаючи великий. Щоб весь Ермітаж пройти по всіх залах, треба пройти 22 кілометри. Ви за день пройдете? Ні. Але я вам раджу, в залах музею не можна їсти. Ну, ясно, не розкладетеся, не оселеться положити, кусок хліба.
в греческому залі, в греческому залі. Знаєте, такі передачі були от наших гумористів великих. Але в кишеньку взяти шоколадочку треба. Втомився дивитись картини, взяв до кишеньки, сів, там є лавочки, одломав кусочок, не смітив, взяв рот і не жуй там. А ми звикли так їсти. Найгірше, що у людини неприємно огидне, плямкання роту. Дивитись на людину, коли вона їсть, це безобразно огидне видовище. Видовище огидне. Пам'ятайте, що ви мусите їсти красиво. Їсти отак по-хлоп'ячому, по-дівочому, взяти, відкусив, їм. Ой, Боже. Тоді не треба вчитися в Острозькій академії. Так. В залах Ермітажу йдете. Сьогодні я хочу бачити зал Рембрандта. І великих кілька залів Рембрандта. Там 56 картин Рембрандта. Завершує все. Велика картина Рембрандта – «Повернення блудного сина». Ви знаєте, я вам скажу, що Ермітаж, слава Богу, що він має цю картину. У мене тут немає репродукції, бо я не все брав з собою. Ця картина потрясаюча. Ця картина «Повернення блудного сина», так же, як картина голландського художника Вермеера Дельського, от, Вермеера Дельського картина, от, у звідниці, стара жінка-звідниця і хлопець в червоному камзолі, а дівчина в жовтому одязі, в неї світерок жовтий, вона наставила руку, а той хлопець в камзолі насунув на очі капелюха і цідить гроші. А дівчина тримає ще, а стара жінка, що їх звела, і жадібно дивиться на це. Знаєте, в 17 столітті страшніше картини нема. Тут йде продажа людини, тут йде продажа честі, совісті, молодості своєї. А жінка в жовтому одязі. А що таке жовтий колір? Я вертаюся до попередньої лекції. Жовтий означає зраду, підлість, продажність. Найгірші між людьми ознаки. А який червоний колір, який символ? Дорогий молодий чоловіче, ви так на мене дивитеся умним взглядом, мусите знати. Що таке червоний колір? Символ його. Агресія. Не чую. Агресія. Кохання. Де дикція? Що ви будете мені? Хлопці і дівчата, де б ви не прийшли? От, приходите в магазин, прошу мені дозволити цю книжку. Вам подають. Прийшов дядько і каже, слухай, де мені діти дядько? Що це таке? А ви майбутні викладачі. Ви будете викладати літературу, економіку, історію, і будете отак млямльо говорити. А як би я з вами говорив? Тож мене чують останні ряди. У мене резонатор відкритий. Мій звук іде через резонатор. А ви закриваєте сюди. Фу!
Я мушу перед вами представляти комедію. Мені це не дуже приємно. Тому-то сьогодні я перед вами недаремно виступаю. Зверніть увагу на дикцію, на манеру говорити. Киньте безпечний спосіб вашого перебування. Не тому, що вас назвуть селюки, міщуки, а не в цьому справа. Людина, коли себе виховує артистично і так, як слід, і в селі, і в місті вона буде знаковою фігурою. А ви вже тепер забудьте свої дитячі звички. Їх нема. Ви вже культурна маса. Ви інтелігенція. А що означає слово інтелігент? Ти така гарна дівчина. Так розкішно сидиш. Що означає інтелігент? Освічена людина. Освічена тільки людина. Добре, освічена людина. А й буде так. Але це освіта мусить бути надзвичайно всеоб'ємлюща, яка вбирає у себе дуже багато явищ, що створило людство, коли воно виховує людину. І музика, і мистецтво, і література, і політика. Ви знаєте, політика на нас впливає дуже сильно. Я не скажу, що ми живемо в час дуже сприятливий для нас. О, тепер треба тим більше. Противагу до тих небезпечних явищ у житті нашому, протиставити їм наше виховання, освіту, мудрість нашу і наш весь інтелігентний внутрішній світ. Це так. Коли б вам треба було йти, в'їхати в Європу, побачити Джоконду, куди ви поїдете? Італію. А? До Франції. До Франції? Правильно. Ще куди? Ну, приїхали у Францію, країна велика. І що? Франція, я приїхав, показує мені Джоконду. Ви ж так не скажете? Париж. В Парижі. Приїхав в Париж. В Парижі 26 музеїв. Лувр. Що означає слово лувр? А ви вже вивчаєте іноземну мову. А лувр? Це слово вже відомо. В першому курсі вам його читаю. Лувр що означає? Куди я приїхав? В Острозьку академію? Ні. Там високий рівень викладання іноземних мов. Ця вся публіка із села. Яке село вибираєте біля Острога? Там не читають іноземних мов. Ага, смієтесь і думаєте, що ти собі дозволяєш? Ото що я собі дозволяю? Лов означає праця, труд. Труд. Коли мені прийшлось бути у Нью-Йорку, там є великий музей, який називається Метрополітен музей. Оцей маленький альбомчик називається «Метрополітен». Київ зараз видає оці журнали. Їх вже видали, здається, 30. 30 музеїв. Ваш Ігор Демидович втомився вже купувати все.
Чи ви в бібліотеці точно знаєте вашу бібліотеку? Ви користуєтесь нею? Ви тепер можете до нього сказати, було б добре написати лист до видавництва, тут є телефони, прийшліть нам всю серію музеїв світу. Всю серію музеїв світу. І у вас мусить бути оця серія музеїв світу. Ну, і я вам скажу, що ця серія музеїв світу я мушу собі купувати, бо журба. Я був в метрополітені, був в Вашингтонській галереї. В Вашингтонській галереї 36 шедеврів з Ермітажа там. Забери з Вашингтонської галереї 36 шедеврів Ермітажа, і вона сіла на землю. Високого значення не буде мати. Навіть так. От. І тому-то в вашому зібранні тут має тут бути оця серія, вона не скоро буде повторена і буде видаватись. Оце зараз видають, як все в нас на Україні. Гарячка пройде і нема. Десятиліттям не видають. Поки є, горить полум'я, спіши. От перед вами Микола дає дуже гарний образ. Святе сімейство. Цю картину, єдину картину станкову, як я кажу слово станкову, то це яка картина? Намальована як? На мольберті, на станку. Він єдину картину намалював, оце тондо. А що таке тондо? Тондо. Коло. Та вже ви з іноземної мови знаєте. Коло. Це коло 1,20 м в діаметрі. Мікеланджело малює Богородицю. Святий Йосип подає їй дитя. Вона руками піднімає, бере це дитя від святого Йосипа. У неї постать напружена, руки блискучі. Вони стикаються руками на дитині. Треба було намалювати три пари рук. Мої студенти найбільше бояться, що малювати руки. Для них це смертоубійство. Руки. А руки, що вони виражають, як художник їм раду дає. Ви замітили, як намальована Богородиця в наших звичайних іконах? Як намальована Богородиця? Як руки намальовані? Ви знаєте, що таке Деісус або Деісіс, вірніше, по-грецьки Деісіс, то грецьке слово. Моління. Що означає моління? Скільки там зображень? А ці речі, то є велика традиція. Нам не можна відмовлятися від давніх українських традицій. І коли Родіон Жук, архітектор з Канади, приїжджає на Україну зараз і будує українські церкви в готичному стилі, Боже, яке святотатство! Наш! У нас є свої традиції.
Я воюю у Львові проти всіх жуковських всяких маніпуляцій. Що значить готична церква на Україні? Чи вона виражає наш дух? І багато сіл на Львівщині вже готичні. Анте, нам так цікаво, нас такого не було, хай буде. Що це означає? Такий дозвіл глумитися над нашими традиціями. Дерев'яна наша церква розподіляється всередині, в інтер'єрі. На скільки частин? На три частини. Перша частина яка? Га? Ну, погано, що я не дочув. Перша частина. До друга. Церква. Третя. Вівтар. Перша вівтар. Церква. А що це третя частина, яка вже? Невідомо? А як ви входите в церкву, справа, якийсь камінь у такий круглий жолоб. Що це таке? Хрещальня. Хрещальня. Зліва, на стіні, от, в бабинцю, зображення страшного суду нашого. Який це страшний суд? Цікаво, як ви підете тут у Острозі, у церкву, і подивитесь, а є хрещальня. А як то розподілено все? Церква дуже дотримується традицій. Це так. Знайте, що ви не тільки маєте освіту, ви ще виховуєтесь патріотами українськими. На вас лежить обов'язок тримати і дотримуватись наших традицій. У них історія наша, дух наш, Україна наша. Зараз от боротьба йде за українську мову. Мені смішно, валуївські накази знову мають місце, але мені здається, що грукнув дверима табачник і пішов з свого місця, чи не так? Чи ще на місці міністра культури, освіти? Ви знаєте, скільки над нами не знущались, скільки б маніпуляцій не були, я не є революціонер якийсь тиждень або хто. Я є з нашої землі. Я за цю землю і в війні був, і дійшов від Тернополя до Праги. Я був ранений. Я не хвалююся своїми заслугами. Но я, коли був на фронті, мені було 18-19 років. Може більше, як декому з вас, хлопці. Я навіть радію, що я бачив війну, і я на війні пізнав найбільшу душевну дружбу між солдатами, найбільше відношення між ними. Я, ви знаєте, не страдаю від того. Був поранений, то все, і загинув мій батько і брат на фронті. Тяжко про це думати, але коли мене мати прощалася зі мною, я йшов на фронт, вона каже, ти не куриш, не п'єш, не лаєшся, тебе замучать солдати, як бачите, не замучили. Дійсно, хлопці були там всякі, але не замучили. Пішли, правда, доказали ротному,
У нас є солдат у нашій роті, який відмовляється від горілки, давали 15 грам горілки кожний день ранком. Я віддавав комусь тютюн, махорку, закрутку в газету, таке помило тобі дають курити. Я затягнувся пару разів і впав. З того часу більше папіросу не тримав у губах. І до сьогодні часу не курю. Лаятись, от тут скажу. Оце я можу похвалитись. Я за своє життя ні разу не залаявсь. Не тому я святий. Огидно. Огидно. Культурній людині, якщо ти себе вважаєш людиною, яка достойна тримати традиції тієї культури, не маєш права лаятись. А Андрухович і другі письменники пишуть свої романи і в повну міру вуличні лайки вживають. Гіршої огиди наша література не знала. Може, вам це приємно читати, мені ні. І коли ротний мене викликав і каже, ти що, не п'єш? Кажу, ні. І не куриш? Ні. І каже, ти навіть не ругаєшся? Кажу, ні. Ти що, не говориш то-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 
Ви знаєте, це не героїзм навчитися огидних слів. Вони не можуть побутувати між нами. І чому я маю ображати тебе чи іншого? Отак і так виражатись. Ротний мені каже, так ти ж позориш мою роту. Кажу, може. Нічого мені не зробилося, коли не лаявся. От стою перед вами і все. Видаю книжки. Я майже всі свої книжки привожу для Ігоря Демидовича. І він їх бере. Я не знаю, чи хто-небудь на них дивиться. Вийшло 38 книг по історії мистецтва України. Остання про Шевченка. От. Завтра, чи оце коли, буде відкриватися виставка художника Олекси Новаківського. Приїде збирач картин тих із Свидника, із Чехії, професор Мушинка. Я вам говорю, а на що було цьому професору збирати картини? Коли з вас, напевно, половина, що є тут, будуть збирати порцеляну, картини, маленьку скульптуру, якісь інші народні витвори, ікону. Прекрасно. Це прекрасно. Коли у вас проявиться бажання зберігати щось, ви будете більше знати. Хлопці і дівчата, життя коротке. Не знаєш, коли воно кінчається, от мені 90 років. Як це сталося? Мені шкода йти на той світ. Там вже немає сонця, немає людей таких, як ви, немає мистецьких музеїв. Ах, я буду, не знаю, якщо на тому світі душа ще існує, єдине, що я зроблю, 40 днів ще душа після смерті блукає по світу, відвідаю музеї світові. Ви знаєте? А зараз я вам скажу, от перед вами картина. Хто сміливий сказати, що то таке? Ель Греко, як називається? Знімальна Ордена Христа. Не чую! Знімальна Ордена Христа. Скажіть, це правда. Як іспанська назва цієї картини? Есфоліо. Що означає есфоліо?
зняття одягу Христа перед розп'яттям. Він в червоному, в мішковині червоній. Що значить в червоному кольорі? Чому Христос в червоному кольорі? Вони не думають, то одягнув собі червоне, прийшов до шафи, знайшов червоне, надягнув. Примітив. Чому Христос в червоному? Ось цей в обладунку чоловік єдиний, що дивиться на нас. В обладунку. Чому цей чоловік усміхається і дивиться на Христа, і оцей профіль на Христа? Два розбійники, які були розп'яті з Христом, вони тут, а цей готовий древко для розп'яття. Три Марії присутні при цьому. Насправді вони не були присутні. Три Марії. Які три Марії? Марія Мати Христа, дві які? Не чую. Слава, що ти там говориш? Марія Магдалина. Марія Кліопа і друга? Магдалина. Не то, що можна не знати, але... Чого ця в охристо-жовтому? Що означає червоний, жовтий, кат, який готовий древко, біло-жовтий? Слухайте, це все на символі кольору. Символіка кольору, мусите знати. Скажіть, у мене завтра буде лекція? Дві. Дві. Завтра хто з вас прийде зошит і записувати. Все записувати, я буду диктувати, які символи кольору, що означає той чи інший колір. Символи. Бо все релігійне мистецтво на символі. От. Просто слухати отак собі, бавитись. Ні. Все, перерва. Що? Перерва. Перерва. Господи, як ви не помучились. Я ще хочу нагадати, що ви сьогодні слухаєте лекцію людини, яка сама вже себе оцінює, яким вже майже 90 років. І ці епізоди з цього життя, які він розказує, ці фрагменти з цього життя, які він розказує, це просто щось неймовірне. Я в кабінеті щойно, ми були, показували йому альбом «Прадо» в музеї в Іспанії, де я був. А він мені згадував про опору «Починічі очі оса», в якій, до речі, Крушельницька спасла якраз для починічі оперу, тому що зіграла просто неймовірні очі оса. І відразу відтворює саму оперу. Уявляєте, скільки ця людина знається, щось неймовірне. Ой, Боже. Відносно музею. Відносно музею, що він сьогодні говорив. Я відвідую, моє хобі – це відвідувати музеї, якраз картини, галереї і так далі. І знаєте, я не раз думав, чим відрізняється, коли відвідуєш наші музеї в Україні, в Росії, і музеї, коли відвідуєш десь за кордоном. І я сьогодні говорив Володимиру Антоновичу, що в музеях, коли відвідуєш за кордоном, завжди заходиш, і маленькі дітки з мольбертами сидять з куточку і перемальовують Альгрету, можливо, Рафаеля і так далі. Природньо вони його не відтворюють, але вони запам'ятають, що є такі художники, тобто в них формується моральна культура. Розумієте? А ми відкриваємо у нас неодноразово виставки, я бачу на тих виставках представників від студентства одні ті самі обличчя. Розумієте? Якщо не будете ходити на виставки, якщо не будете дивитися, не будете розуміти художнє мистецтво, ви щось втратите в житті стільки, чого потім не надбаєте ніколи як інтелігент. І завтра ми відкриваємо, до речі, унікальну галерею. Це Новоківська, це просто художник, який його привозить із Словаччини Мушинка, який є володарем цієї колекції. І ми завтра виставляємо ці картини. Ці картини будуть досить довгий час в нашому музеї, в нашій картинній галереї. Так я хотів би, щоб ми бачили там не ті самі обличчя, а все-таки, щоб ви ходили на ті картини, але щоб ви дивилися. Чим відрізняється студент Західноєвропейського університету від нашого? Що там, коли відкривається десь художня галерея, за будь-яку ціну студенти скидаються там між собою ці гроші і так далі, щоб потрапити на відкриття і побачити, сприйняти і запам'ятати.
Розумієте, а нам безкоштовно, і ми не робимо цього. Я готовий давати вам автобус, я готовий виділяти частину коштів, будь ласка. Їдьте в художні галереї України, в художні галереї Росії, в художні галереї за кордон. Я ще до цього хочу додати. Завтра на виставці буде поколінний портрет красивої дівчини з так руками на грудях. От, красива голова. От, це Галя Голубовська. Оця Галя Голубовська, здається, така гарна дівчина. У неї життя було трагічне. Трагічне. Її чоловік, вони втікли із України там Східної. Опинилися в Празі. І перед тим, як радянські війська мали війти в Прагу під час війни, чоловік її добивався візи виїхати далі в Європу. І він так пережив те все, що він бачив, що не щувся, як він попав під трамвай, і трамвай його зарізав. Галя дізналася, що чоловіка вже її немає, трагічна доля. Взяла руру з газом, в рот собі, отруїлась і тут же впала. Трагічна доля. Завтра ви її портрет буде бачити. Я не роблю рекламу цього. Життя людське було нелегке. Воно й зараз нелегке, але поки нема стрілянини. Але не вірте, що воно таке нелегке. Найбільше тяжке – заставити вас читати. Заставити вас позбутися лінивства, байдужості. Найгірше – нелюбові один до другого. Як може бути ненависть між кимсь між вами? Це не може бути. І тому-то завтра виставку відкриваю. Буде Мушинка. Може, по картинах тим прийду. Я не знаю, я вам колись дав свою велику книжку про Новаківського. Мені за неї дали премію академічну імені Франка. Яка б там оцінка не була, але ви знаєте, є бажання і про Новаківського писати, і ще там. От. У мене є бажання епос написати про вашу академію і про ваше це все оточення. Але у вас є Ярослава. От. То ваш Нестор Літописець. О, хай він напише. Дякую. Володимир Антонович, дуже дякуємо. До речі, про Новаківського, а ми не знали нічого, якби не Володимир Антонович, який написав таку монографію про Новаківського. З цього часу картини Новаківського оцінюються в 50 тисяч доларів, 25 тисяч доларів, 30 тисяч доларів. А всю колекцію Мушинка в Словацькій купив за одну місячну зарплату своєї дружини. Можете уявити, як буває в житті. Якби не Володимир Антонович, ніхто б не знав би про Новаківського і оцінили б його роботи в один долар. А тепер вони стали ціною, тобто страшною. Може, він подарує ту колекцію вам? А, це вже моя мрія, я думаю, мрія. Я буду просити Мушин. А, Володимир Анатолійович, thank you very much. Якщо академік Овсійчук попросить Мушинку, я думаю, що ця безцінна колекція залишиться в Островській. Ми її просто не віддамо Мушинці. Ну, завтра Мушинка буде мати з нами зустріч, це професор зі Словаччини. Напоїть його до звалу. Ну, я думаю, що він вперед на вигляді передасть її, тому що п'яна людина після того, коли конференція буде вимагати назад. Отже, Володимир Антонович, дивіться, справа в тому, що завтра конференція діаспори, я на ній буду, і дуже шкода, що не буду на ваших реалізаціях завтра. Але ж не зможу вас побачити завтра в кінці лекції, потім ми ще зустрінемося сьогодні. Бо завтра у нас міжнародна, до речі, конференція з діаспори, завтра у нас маса гостей. Так що ведіть себе, ви так ведіть себе гарно. Вони гарні студенти. Це чудо. Це останнє, що навчилося в Україні. У нашій ізвірги рода чоловічеська. А це нормальні хлопці і дівчата. Це чудо перед вами, це майбутнє України. Отже, дивіться. Ми видали ось цю Острозьку академінцю поетичне видання. Подали його за нами державну премію. Його ще мало хто має взагалі тримав в руках. І тут Володимир Антонович, ми вам хочемо подарувати на пам'ять про Не може бути. Академію.
Так, і це ми даруємо вам, знаючи про те, що от ви то точно його не тільки погортаєте. Тому що деякі люди, я знаю, що я їм даю, вони просто погортають, подивляться кольорове сторіночки і положать його як ще одну прикрасу у свою бібліотеку. Для мене це буде. А є люди, які її прочитають, я знаю точно, що ви її прочитаєте. Це обов'язково. Унікальна праця, яку ми державну премію. Сподіваюся, що якщо в нашій державі є хоч одна розумна людина, то цю премію ми отримаємо. Тому що тут ну просто унікально. Подивіться, яка праця наших вчених про Острозьку академію, про нашу альма-матер. Про нову ми ще напишемо, про нову будете писати ви. А от ми написали про нашу альма-матер. І від вашого імені хочу подарувати для Володимира Антоновича цю книгу. Як пам'ять, в першу чергу, про ці незабутні очі цих дівчат і хлопців, про які ви говорили. Та прекрасні ці звірята. Володимира Антоновича можна пробачати все. І те, що він вас повчає, це так добре, я так думаю. Так рідко такі батьківські настанови ви почуєте від 90-річної нашої легенди, нашої історії. Будь ласка, Володимир Антонович.